Чи легальний ліс і про що свідчать документи, з якими лісовози із колодами ганяють дорогами Волинської області? І як зрозуміти, якої якості перед вами дерево? Чи воно ділове, як вам здається на перший погляд? Чи це просто дрова, як, до прикладу, написано у документах? Наші журналісти знову вже вкотре наздогнали вантажівку із деревом і не простим, а найціннішим – дубом. Заїхав дуб на деревообробне підприємство у Луцьку. На двох причіпах із горою завантажених колод. Водами кілька чіпів. Що каже поліція? Дивіться далі. Вантажівка з деревом на дорозі не дивина, а якщо присвятити один день або хоча б навіть кілька годин спостереженням, то вас здивує те, скільки лісовозів ви можете нарахувати. Такі експерименти наші журналісти проводять дуже часто. Виїжджають на дорогу і рахують лісовози та фільмують усе на відео. Своїми спостереженнями ми ділимося з глядачами, з поліцією і з лісівниками. І якщо глядачі після подібних сюжетів закидають редакцію листами про те, що буквально скрізь по Волині безбожно вирубують ліс, то лісівники старанно спростовують такі припущення. І на кожний лісовоз, показаний по телевізору, десь знаходяться документи. Ось і цього разу в очі нам втрапила вантажівка. Дерево везли дорогою Львів-Луцьк. Два причіпи дуба. Без маркування, звісно. На колодах ми на власні очі побачили лише кілька чіпів. Варто відзначити, колоди довгі та широкі. І на зрізах кожної навіть написана цифра, яка, схоже, означає довжину діаметру. Зупинився лісовоз в місті Луцьку на підприємстві, яке належить Анатолію Белиці. Схоже, господарю дерева по дорозі уже зателефонував водій вантажівки і поставив до відома, що позаду йому на хвіст впали журналісти. Бо ж приїхав він на місце одразу і моментально заходився виганяти пресу та перевантажувати дерево на машини і ховати його до закритого складу. Поліція, це кажу! А що ви нам хамете? А де документи на дерево? Варто лише подивитися на стоси колод і одразу стає усе зрозуміло. Ми телефонуємо на 102 і повідомляємо про ситуацію. Згодом з нами зв'язується патрульний з екіпажу, який має їхати на виклик. І говорить нам дивні речі. Рано я його сьогодні перевіряв і документи все в порядку. Зараз я приїду, кажу, вам покажу. Документи у вас, в поліції? У нього виписані документи майстром лісу. Я то я перевірив. Зараз покажу, у мене є фото. Я вам покажу. Тільки так, давайте без камер. Ну як без камер? Ви поліцейський. Значить, це персональні дані. Цей поліцейський уже на місці, коли ми почали з'ясовувати, що він мав на увазі, які документи хотів нам демонструвати не на камеру, почав говорити, що просто переплутав автомобілі. Поліцейський походив з поважним виглядом навколо причіпа хвилин зо 5 і урочисто нам заявив: «Усе легально, є документи, а чіпів не було, бо їх і не потрібно, тому що це технічне дерево». Ви вже зробили роботу? Так, всі документи в порядку. Сировина, там гнилі. Гнилі сучки. Це не діловий ліс. Він правду казав вам. І що верхи, що там відламують. Це дуб? Так. Да. Тобто це машина з дубом поїхала, оці колоди, які ми відзняли. Да. І ви кажете? З Львівської області. Це з Радехова куплені. З нижнього складу відгружені. І ви кажете, що це гнилий. Чим це поливає? Техсировина. Правильними словами. Це дуб. Логічно. Тек сировина по документах. Ага. Скажіть, будь ласка, а де, з якого? Ну, з нижнього складу Радехова привезений. А ті решта дерева, щоб без чіпів? А на тек сировині має бути чіп? На кількість кубів є. Є 4 чіпи на 2 прицепи. Не 4, навіть більше. Склад, який ні, так. Да. Ну воно ж тріснете. Воно не йде як діловий ліс. Якщо діловий ліс, на кожній колодці має бути чіп. На кожній, з двох сторін. Тут є все відповідно до документах і кубатура, все вказано. Скільки чіпів має бути. Але це тут кубів? Це дерево. Сюди звозять, це перероблюють. Ну, зрозуміло, але не скільки тут кубів? Так. Це документи все. Ні. Як це не може? Це публічна інформація. Наскільки публічна? А де це таке написано, що це публічна інформація? Все, що стосується дерева, торгівлі, їх на аукціоні купляють, це дерево. Зробіть офіційний запит в наше управління.
нададуть інформацію. Послухайте, ну, орієнтовно, скажіть, скільки тут... Це публічна інформація, воно купляється на аукціоні, щоб ви зрозуміли, на публічних закупівлях. Хочу, зробіть офіційно. Просто якість самої деревини, хто встановлює, яка установа? Взагалі, Волиньліс це має робити, хто це має робити? Напевно, Львівліс, якщо з Радехова. Ага. Але в них є документи, які засвідчують, тобто експертизу цієї деревини, що вона є технічна, да, а не є ділова. А ким видано, якою установою? Фізичною особою-підприємцем. Фізична особа-підприємець здійснювала експертизу і встановила, що це... Тобто не державна структура, а фізична особа. Я не експерт. Я перевіряю... Але ж ви маєте розбиратися, ну, якихось там елементарних... Ми вам пояснили, нюансів. Наша задача документи перевірити, чи він викрадений, чи все в порядку. Далі стає ще цікавіше. Нам погрожують відповідальністю за те, що ми повідомили неправдиві відомості. Але ж як тут розібратися, правдиві чи неправдиві відомості? Адже бачимо ми на власні очі одне, а поліція каже зовсім інше. Просто ви повідомили про крадіжку. Ви були певні, що це крадіжка. Коли ви повідомляєте відомості, які не є дійсними, як це називається? Слухайте, шановна пані, ви вам можу війни наліпити, ще мали б якусь освіту. Поки поліцейська з напарником прирікалися журналістами, дерево тихцем перенесли до закритих складів. Нащо ж так старатися, раз документи усі в порядку? Відзначимо, що ми написали заяву про злочин до поліції та викликали слідчо-оперативну групу. Ми не знаємо, які документи показував правоохоронцям підприємець, але папірця, де вказано, що цей ліс такий, а не інакший, і навіть лісорубного квитка насправді замало, щоб довести легальність дерева. Але найгірше те, що усе це дерево, яке лежить на підприємстві, ще могло рости та радувати око. А так воно лише набиває кишені таких от підприємців. І не лише, бо ж не задякую лісівники та поліція такі лояльні до деревообробного бізнесу. Дивно, що наші комерційні співвітчизники, окрім лісу і землі, не додумались продавати ще й небо і повітря. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.